Добрий вечір всім. Ви дивитеся телеканал «Прямий». Друзі, доєднуйтеся до нашого YouTube-каналу, підписуйтесь на нього, лайки ставте під кожним відео. Все це допомагає просуванню нашого контенту. Ну і, звичайно, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Свіжа оперативна, актуальна інформація. Є в нас також і TikTok. Якому Олександр Безнюк, напевно, що показує таке, яке ніхто не покаже. А, друзі, ну, Даша щаслива, Олександр Близнюк, друзі, в цій годині в нашій студії. Ну, і звичайно, що ми з Сашком ніколи не буваємо самі, тому що це було б дуже не цікаво, мені здається. Вся цікавість, ексклюзивність у нашому гості Ростислав Павленко, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність». Пане Ростиславе, дякуємо, що ви зголосилися цей вечір провести в нашій компанії. Це... Добрий вечір. Добрий вечір. Дякую за запрошення. Завжди з задоволенням. Почнемо з головного, з подій на фронті. Українським військовим на півдні вдалося прорвати першу основну лінію оборони росіян. Про це заявив голова об'єднаного комітету начальників штабів Марк Мілі. Американський генерал також вважає, що контрнаступ просувається, цитую, «криваво і повільно». Сили оборони проходять щодня по 400-500 метрів. Про це ж пише в новому матеріалі і CNN. Почуємо фрагмент цієї статті. З'являється все більше ознак того, що українські війська прорвали першу лінію російської оборони на частині південної лінії фронту в Запорізькій області і розширюють клин у напрямку стратегічно важливого міста Токмак. Зараз кілька російських військових блогерів малюють похмуру картину на фронті для московських військ на деяких ділянках півдня. Друзі, поки українські військові платять своїм життям за кожен метр української землі, Міністерство оборони платить 30 мільйонів доларів фірмі племінника, депутата від «Слуги народу», аби той постачав за завищеними цінами одяг для Збройних сил України. Про це у своєму новому розслідуванні повідомляє «Українська правда». Нагадаємо, що нещодавно з'явилася інформація, що Міністерство оборони України закупило у турецької компанії зимові куртки військовим, вартість яких на митниці чомусь випадково зросла втричі. Одним з постачальників виявився Олександр Касай, племінник «Слуги народу» Геннадія Касая. Депутат переконує щиро журналістів, він нічого не знав про закупівлі. Дивимося. 2023 року компанія зареєстрована у Стамбулі. Якщо дивитись інформацію на сайті торгової палати Стамбула, можна побачити дані лише щодо чинного власника та директора Романа Плетньова. Але інформацію щодо попередніх власників можна отримати в турецькій газеті торгового реєстру, якщо шукати за попереднім місцем реєстрації компанії в Анкарі. Цю інформацію «Українська правда» перевірила разом із Центром протидії корупції. І тому можемо зі 100% впевненістю заявити, що ще до лютого поточного року другим власником компанії «Вектор Авіа» був ось цей 26-річний хлопець – Касай Олександр Павлович. Можна сказати, вийшло звичайно. Олександр Касай – племінник народного депутата від «Слуги народу» та члена парламентського комітету з питань оборони, безпеки та розвідки Геннадія Касая. То, що був племінник, там був, так сказати, якийсь там засновник чи щось таке, я такого не знав. Ну, знаю точно, що на сьогоднішній час і вже доволі такий великий час він не засновник. Ну, він вийшов із засновників вже після відкриття провадження і скандалу у лютому цього року. Навіть після постачання вже... Ми навіть не знаємо, коли він вийшов. Вийшов, тому що на сьогоднішній час, я не кажу, що я цим питанням не опікувався і взагалі не хочу. Ще раз кажу, в мене там немає ніяких питань до того, що я готов там і поліграфи пройти, і все інше. Я не знав, що він... взагалі, що він там, щось там є. Ось все. Що, зайшов? Випадково вийшло, і він готов пройти перевірку. Пан Ростислав, от вам ваш отакий от кейс. Знаєте, от нагадує, ну це не дуже такий пристойний анекдот, тому зважаючи на норми закону про медіа, я його трошки відозміню, коли людину, от корупціонера, який зловживає своїм судовим положенням, питають, ну от як ви могли, от як так вийшло? Він каже,
просто пощастило. От, на жаль, от таких от щасливчиків, от ми перед ефіром коротко говорили, та таких щасливчиків щось виявляється дедалі більше. Всі слуги народу. І щось вони, да, всі слуги народу, ну, намагаються накинути на опозицію. Ми бачимо ці потуги, але, ну, я не знаю, хто не бачить, що воно штучне все. А от тут от просто мільйонні, якщо не мільярдні оборудки, просто ловлять на гарячому, вже не може не бачити навіть там правоохоронна система, яка і хоче сподобатись владі, але не може настільки воно, як колись Азіров на добре пам'яті казав, тупо і глупо зроблено, що вже просто, ну, не можуть не реагувати. Але от ми бачимо, от зараз всі побурюються, зараз переключать увагу на щось інше. Я думаю, що когось з опозиціонерів знову якусь дурницю спробують знайти. І скажуть, що от президент погрозив пальчиком, і питання вирішено. Бачите, просто от кожного разу воно нас наштовхує на три дуже вагомих речі. Перше, це те, щоб це не було, як в тому, да, в тому жарті про рибалку, впіймав, вдогравав, відпустив. Бо, на жаль, от практично всі ці випадки от плюс-мінус цим і закінчуються. Так, як максимум вони складають мандат, потім десь зникають в пампасах, і, ну, таке враження, що ніби і не існувало. Заминається скандал, знов-таки переключається увага завдяки марафону і тотальному домінуванню там в телеграм-каналах і так далі. І робиться вигляд, що нічого такого і не було. Та? Тому дуже важливо, щоб от кожен цей випадок, попри те, от, що ми навіть і прізвищ тих, може, вперше чуємо, але от тепер почули, точно, запам'ятали. Касай. І от оці всі, от в даному випадку Касай, але ж там перед тим були інші прізвища, от всіх їх треба пам'ятати і всіх їх треба згадувати. Тому що друге є питання, питання ефективності. Тут правильно сказали, що коли військові платять своїм життям, от ці платять нашими коштами, та коштами платників податків, втридорога за те, що постачають на благо своєї сім'ї. От оці всі речі мають не просто пам'ятатися, а доходити до логічного вирішення, і тут має працювати правоохоронна система. І питання мають ставитися і журналістами, і суспільством, до кожного слуги, до кожного урядовця. І оце має бути темою тих обговорень в соціальних мережах, щоб ніхто не зміг і не встиг утекти. І третя тут дуже важлива історія. Я думаю, що ще поговоримо про роль партнерів і увагу партнерів. Але послухайте, коли нам говорять на рівні Конгресу Сполучених Штатів, що вони тут будуть нам ставити якогось інспектора, для того, щоб той інспектор перевіряв, як ми тут використовуємо їхню допомогу, то от ці речі вони виникають рівно з оцих от повідомлень про таких от касаїв. І тому, я думаю, воно закінчиться тим, що якась буде інспекція, але тут ще ж, ну, давайте не ганьбитись на весь світ. Просто тоді має бути так само і розслідування в Україні, яке має знаходити і притягувати до відповідальності отаких от особин, які дозволяють собі в часи війни наживатися на людях. Ну, якщо Касая, може, не знає ніхто, то Миколу Тищенка знають, наприклад, всі. Миколу Тищенка знають всі. Я розумію ці всі такі медійні його скандали, висловлювання, це поведінка. Це нейромережа, Саша, ти що? Але паралельно з тим... Яка нейромережа не придумає просто там настільки... Так ось, в тому і справа. Розумієте, коли ти виходиш і кажеш, що тут є кол-центри, які треба зараз їх негайно закривати, тому що вони працюють на Росію, а виявляється, що тут можна, в принципі, їх і якимось чином лобіювати, ці кол-центри, то тут... Ще ботаферма є, теж можна згадати. Порошенка, до речі, так. От бачите, забули. Ні, ще Байден є. От ще Байден, Порошенко, так. От хто у них зараз виден? І хтось ще от Боже, з опозиції. Це просто неймовірно. Байден і Петро Порошенко. Два оце ключові винні. Вони ж таки намагаються побудувати. Це просто шок-контент, друзі. У нас, до речі, з'являються нові дисиденти, але я так розумію, що зараз цього головного дисидента країни його справу намагаються перекваліфікувати, тому що там щось з ліками пов'язано, щось десь приблизно на 9 мільйонів ліків було вкрадено гривень. Так, гривень. Так, так, так. Це я про Дубінського зараз так, говорю. Так, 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 так. Я пропоную, ще у нас є інформація, як то кажуть, багато не буває. 400 мільйонів гривень для окупованої Запорізької АЕС. Розслідувачі проєкту «Закрита зона» проаналізували закупівлі на порталі «Прозоро» і знайшли контракти щодо діяльності Запорізької атомної електростанції.
Франції. Всього сума угоди близько 400 мільйонів. Які 8 мільйонів, то, Сашо, бачиш? А половина з них призначена на послуги їдалень. Харчування на станції мали б забезпечити з травня 22 по грудень 23 року. Ще 28 мільйонів зібралися виділити на пожежну безпеку. Понад 16 мільйонів на світильники, друзі, і 1 200 000 – увага! А тут дуже важливо – на корм для рибок. Це якісь... Особливі рибки. Це золоті рибки. Піддослідні рибки. Сторожові піранії, мабуть, які не пускають... Да, там, а чого ж ці сторожові піранії в такому випадку якимось чином допустили, що ворог зайшов на цю територію? От мені цікаво. Ну, я думаю, що електростанції... За ці гроші можна було б реально купити сторожових піраній. Вони просто дали струм, і ці піраній заснули, і тому, от, ну, слухайте, але, ну, просто можемо в чорному гуморі, звичайно, змагатися довго, але просто... Від цього ну, світа. Сума не буде менше. Чесно, просто, ну, закипає лють, тому що нам всім розказували, що як там кризи немає, вони просто тирять ваші гроші. Той самий Дубінський ж казав, так, який зараз теж є там фігурантом купи всяких речей. А виявляє, що от вони якраз виявилися палагетами цієї історії. Просто от кого зі слуг не назви, кого там з чиновників Офісу Президента не згадає, то чи брат, чи племінник, або безпосередньо сам, якщо дуже жадібний, є фігурантом таких історій. І просто, ну, схаменіться, бо це все дуже погано закінчиться. Ну, то, зразу виникає питання, хто кому тут жме руку і обіймає, кого зараз під час... Але один одного, судячи з усього. Тобто, це, до речі, це ж теж була, по-моєму, справа проти Байдена, так, Порошенка. Це ж мова інших, про ось оці звинувачення так, в плівки Деркача, де було змонтовано розмову. Ну, якщо ми згадаємо цю історію, так зараз виходить, що Дубінський звинувачує Офіс Президента і самого Президента в тому, що вони тиснули на нього ось в цій справі Деркача. Але дивіться, от навіть, до речі, от ті слуги, які, я сподіваюся, чують, чи там моніторингу своєму прочитають, от просто зверніть увагу, що кинуть же ж вас. От Дубінський. Йому сказали, він пішов, намолов дурниць. Потім Байден виграє вибори. Невдобно вийшло. Потім, ну, починають говорити речі, що виявляється, то все просто ФСБшна підстава. І вони виграли, відіграли роль. Знов-таки, не хочеться в ефірі поганих слів казати, але от у таких терпіл, які от виконали просто якусь дурну постановку, і з неї там мали, от тоді ж навіть президент Зеленський грозив пальчиком, що от ми ж все це розслідуємо і виведемо на чисту воду. А виявилося, що виводити на чисту воду треба, власне, самих себе. І тепер Дубінський, не хочучи тонути сам, починає тягнути всіх тих, хто йому давав доручення. Ну і, вибачте, світ, а зараз від підтримки демократичного світу залежить наше виживання, ставить абсолютно логічні питання. Що, ну, послухайте, ну як так може бути, що люди, які свідомо за російськими лекалами, за російськими підказками робили провокативні речі, продовжують бути на посадах, продовжують виконувати роль, продовжують нам тиснути руки, ми, стиснувши зуби, маємо ці руки тиснути, бо український народ бореться, ну а так вийшло, що вони якось цей народ на посадах представляють. Але, ну, може досить уже, може давайте якось до більш якогось цивілізованого способу дійдемо. І просто все закінчиться тим, що оці от речі, які от ми зараз говоримо в такому аналітичному ключі, так, почнуть ставити абсолютно спочатку за столом переговорів, якщо вже не ставлять, а потім почнуть говорити публічно. І не окремі там представники політикуму, чи журналістів, чи оглядачів, а почне звучати в риториці, тим більше, що в Сполучених Штатах вибори наближаються, до Європарламенту вибори наближаються. Все це почне виходити на поверхню. Тому, якщо справді є хоча б інстинкт самозахисту, має бути просте розуміння зараз у влади. Оце має бути припинене. Не закрити всім депутатам виїзд, тому що той самий Тищенко, чи я вже забув, як того депутата, який по Мальдівах лазив. Арістов, пан Ростислав. Саме так. Арістов, ще й колишній керівник бюджетного комітету, а потім заступник безпекового комітету. Абсолютно. Людина на Мальдівах безпекою займається. От, от через них та, закрили виїзд не просто народним депутатам, які в делегаціях працювали, переконували партнерів допомагати більше і так далі. Тому
подібне, а ще й депутатам місцевих рад, депутатам і депутаткам, багато хто з яких, власне, працював по залученню допомоги, особливо після цих обстрілів осінніх, зимових, для своїх громад, для отримання там гуманітарки і так далі, і тому подібне. Все було перекрите через кількох покидьків, які просто зловживали своїми посадами. То от припиніть оцю ганьбу і оцей цирк, і нарешті або працюйте, ну або партнери будуть просто ставити дуже жорстко питання. Оте, що ви чуєте про вибори, то воно не тому, що комусь хочеться тут побачити якийсь фестиваль української демократії, а тому, що просто вже починаєте набридати. То якось робіть висновки. Пане Ростиславе, але саме коли в Україні всередині притомні люди про це говорять, їм чомусь закривають рота. І стало вже відомо, що Міноборони готує позови до суду, до тих засобів масової інформації, які обговорюють цю тему з закупівлі курток в Міністерстві оборони. Тому що пан Шарапов прийшов на засідання комітету і Покроково, він образився, Покроково пояснив, як саме відбувалася процедура. Але ті, хто вже це обговорює, я так розумію, вони вже мають готуватися до позовів від Міністерства оборони на те, що от ми про це говоримо. Мовчати треба, ось так, закрили рота, всі мовчимо, ніхто ні про що не говорить. Про яйця по 17 тільки. Яка там доля позовів? Там же ж теж верещали, що будуть позови подавати, що їх всіх засудять, в армію в Бахмут відправлять і так далі. Ну, щось потім виявилося, що довелося заткнутися тим, хто верещав і кричав про те, що будуть позови давати і в армію призивати. То, мабуть, все-таки треба забути оцю тему про те, що можна заткнути рота, уже не заткнеш. Ми бачимо, що і опитування громадської думки, до речі, і в офісі про це прекрасно знають, моніторячи громадську думку в реальному часі, люди в Україні вже починають від цього втомлюватись. І це просто ще раз і ще раз дуже погано для вас закінчиться. Просто припиніть бавитися з вогнем. Друзі, ми доєднуємо до нашого етеру Олександра Третьяка, міського голови Рівного. Пане Олександре, вітаємо вас. Добрий вечір. Доброго вечора, студія. Доброго вечора всім телеглядачам прямого. Пане Олександре, апеляційний суд відхилив вашу скаргу на рішення усунути вас з посади на рік. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це. Так, дійсно, сьогодні відбулося апеляційне засідання Рівненського апеляційного суду, де я подавав апеляційну скаргу на рішення суду першої інстанції щодо мого відсторонення з посади голови Рівненської міської ради. Відповідно, скарга не була задоволена. Сьогодні ми побачили вчергове, як система правосуддя так званого котиться у прірву, приймаючи заангажовані рішення, заздалегідь підготовлені рішення або рішення по телефону. Аргументи, доволі такі сильні аргументи юридичного захисту, правової позиції моєї справи, фактично були проігноровані, не враховані. Суддя вела себе дуже зверхньо і заангажовано по відношенню до мене і до моїх захисників. Тому можемо констатувати факт того, що після Чернігова, Запоріжжя, Полтави, тиску на... будуть позови давати і в армію призивати, то, мабуть, все-таки треба забути оцю тему про те, що можна заткнути рота, уже не заткнеш. Ми бачимо, що і опитування громадської думки, до речі, і в офісі про це прекрасно знають, моніторячи громадську думку в реальному часі, люди в Україні вже починають від цього втомлюватись. І це просто, ще раз і ще раз, дуже погано для вас закінчиться. Просто припиніть бавитися з вогнем. Друзі, ми доєднуємо до нашого етеру Олександра Третьяка, міського голови Рівного. Пане Олександре, вітаємо вас. Добрий вечір. Доброго вечора, студія. Доброго вечора всім телеглядачам прямого. Пане Олександре, апеляційний суд відхилив вашу скаргу на рішення усунути вас з посади на рік. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це. Так, дійсно, сьогодні відбулося апеляційне засідання Рівненського апеляційного суду, де я подавав апеляційну скаргу на рішення суду першої інстанції щодо мого відсторонення з посади голови Рівненської міської ради. Відповідно, скарга не була задоволена. Сьогодні ми побачили вчергове, як система правосуддя так званого котиться у прірву, приймаючи заангажовані рішення,
заздалегідь підготовлені рішення або рішення по телефону. Аргументи, доволі такі сильні аргументи юридичного захисту, правової позиції моєї справи, фактично були проігноровані, не враховані. Суддя вела себе дуже зверхньо і заангажовано по відношенню до мене і до моїх захисників. Тому можемо констатувати факт того, що після Чернігова, Запоріжжя, Полтави, тиску на мера Кличка в Києві та інших мерів продовжується знищення системи місцевого самоврядування. Влада на місцях тепер переживає шалений тиск, і відповідно ми бачимо, що для центральної влади, для Офісу Президента, напевно, вкрай невигідно мати місцеве самоврядування як таке. Тобто його, вибачте, впритул не бачать навіть. Тому, відповідно, відбувається такий системний тиск і знищення. Але попри рішення апеляції, я не впадаю у відчай. Сьогодні перемога, пріоритет, підтримка Збройних сил України. Працюємо далі, боремось далі. Однією, напевно, одним із важливих рішень, яким буде після перемоги, це система правосуддя, реформа системи правосуддя, яка, на жаль, так і не була завершена. Тому що повернуться наші хлопці і дівчата з війни, чимало буде питань, чимало буде викликів. І, напевно, потрібно буде робити зміни саме в цій прогнилій, на жаль, системі. Пане Олександре, які ваші подальші кроки ось після того, як відхилили цю апеляцію? Що ви маєте робити далі і які інструменти можете використовувати? Надалі. В планах уже найближчим часом їхати до хлопців на передову, підтримувати, допомагати, адже в мене було чимало проєктів, які пов'язані з підтримкою Збройних сил України. Це і постачання автомобілів, підтримка технікою і засобами захисту. Наступний крок буде також це подача відповідної заяви моєї скарги в Європейський суд з прав людини. Уже є кілька прецедентів в Україні поруч із мером Чернігова Трошенком, мною, рівненським міським головою, які були брутально відсторонені. Я думаю, і це, на жаль, мушу констатувати, не останній випадок. Приготуватись мерам інших міст, очевидно, що також прийдеться. І, відповідно, такий пласт таких незаконних відсторонень буде прецедентом, і Європейський суд з прав людини, очевидно, буде розглядати ці системні порушення теперішньої влади, яка тисне на місцеве самоврядування, знищуючи його, користуючись, на жаль, умовами війни. Адже дуже вигідно під, так би мовити, соус військового стану зробити всі незаконні рішення, не дати можливості людям на місцях вийти і сказати свою підтримку, свою позицію висловити для обраних, законно обраних ними посадових осіб. Це ж смішно. Ви можете уявити, інкримінувати або ж пришити по справі, яка максимум, якщо би було доведено, що я порушив законодавство, мені максимум, що можна було дати, це штраф в сумі 6800 гривень. Суддя вирішив взяти на себе невластиві для суду функції і стати на сторону обвинувачення замість об'єктивного розгляду справи. І призначив санкцію статті, яка абсолютно не дотична до мого випадку. І ні НАЗК, ні прокурор навіть не просили у суда мого відсторонення. Але, ви знаєте, вже доволі така класична фраза про самий гуманний суд в світі. Напевно, також наш український, зокрема рівненський суддя Денисюк, вирішив піти далі. І попри те, що ні НАЗК, ні прокуратура не просили приймати рішення про відсторонення, він вирішив це зробити.
Ну що ж, Бог тепер йому суддя, і думаю, що попереду буде багато цікавого іще. Пане дуже... Олександр, так. Дякуємо вам. Олександр Трецяк, міський голова Рівного. Дякуємо. Ну, ось ми мали ситуацію в Полтаві, дивіться. Відсторонення Андрія Карпова від посади за те, що він там щось не покосив. Хоч би гроші косив би, чи що, траву не покосив. Просто. А судді хто? Це ж фактично є диктатура в нашій країні. Ну, про те й мова, тому що, бачите, вони відразу підрізають дуже важливі інститути. Бо це інститут судочинства, це інститут місцевого самоврядування. Отут пан Третяк каже, що Бог їм всім суддя, але у Бога, як кажуть, немає інших рук, ніж наших, для того, щоб справедливість була відновлена. Бо тут ми бачимо просто кричущі випадки. Ну, а от в справі пана Третьяка, наскільки я розумію, там втручався голова суду для того, щоб саме от цьому от суб'єкту було передано цю справу, бо інші всі розводили руками, каже, ні, ну книжка інакше пише, ну просто ну, не можна робити те, що ви робите. Ні, от буде зроблено так, тому що, мабуть, хтось в офісі хоче, щоб от було рівне позбавлене легітимного міського голови, тому що от є така лінія і таке замовлення, щоб в Чернігові не було, спробували в Києві, ну, в Києві важче, але я думаю, що атаки триватимуть. Полтаву ви згадали, Рівне. Це просто вже вибудовується лінія. І це при тому, що ми чуємо і читаємо документи всі, що стосуються допомоги, що стосуються безпеки, що стосуються порятунку України, де наші партнери питання місцевого самоврядування ставлять, якщо не першим, так другим. А першим ставлять, між іншим, реформу судочинства і справедливість. Тому от знов-таки доначувайтеся, оце дуже важлива історія. І скільки б зараз вони не хорохорились, просто я думаю, що цього залишається лише кілька місяців. Далі буде зовсім інша розмова. Ну, бачите, виходить так, що ми дуже сильно просимося до Північно-Атлантичного альянсу Євросоюзу, а ті прямо нам натякають уже. Так пишуть вже в документах, навіть не натякають, що ж там казати. Давайте, можливо, ви там в себе щось зробите, реформуєте те, що ви заявляєте, а насправді ось ці факти, вони і є результатом, насправді. Велика Сімка що пише? Каже, да, ми вам дадемо літаки, ракети, все, а ви з свого боку що зробіть? Верховенство права, тобто це суди нормальні. Місцеве самоврядування, медіа, до речі, говорячи про прямий канал, який вже досі не включили, так і так далі. Тому тут Україні необхідне членство в НАТО та Євросоюзі. На цьому наголосив п'ятий президент Петро Порошенко. Він переконаний, Україна йде до військової перемоги і немає жодного сумніву, що ми здолаємо ворога. А головне свято незалежності державу відзначатиме вже як член Євросоюзу та НАТО, вважає п'ятий президент. І для нас критично важлива віра і впевненість. Віра є з такими людьми, як українці. І не може не бути. А для впевненості нам потрібен план, чіткий план. І цей план – це є членство України в Європейському Союзі. І запорукою сьогодні є присутні тут наші друзі. І членство України в НАТО. Так ось якось так виходить, знаєте, цікаво, що коли ми підписуємо документ, до речі, я так розумію, український парламент цього документу, 7 цих пунктів, коли їх відвозили і підписували в Європейському Союзі, він не бачив. Я спілкувався тоді з Іваною Климпуш-Цинцадзе, вона каже, ми його в очі не бачили. Ми вже його побачили тоді, коли там Офіс Президента відвіз його, підписав ці 7 пунктів, які ми маємо виконати. Так. Так ось, після цього... Віце-прем'єрка Ольга Стефанішина каже, що ми не встигаємо, хоча обіцяли, що в 22-му році восени це зробить. Обманули, пане Ростиславе. Не просто обіцяли, ладно би обіцяли. Вони ж казали, що от вже буквально 2-3 тижні, 2-3 засідання, і все буде зроблено, все буде проголосовано. Але так є ж монобільшість в парламенті, чи вже немає? Ця монобільшість дає 160-180 голосів на кожному голосуванні. Їм десь 40 підкидають ОПЗЖ, тому вони досі там сидять, і Шуфрич досі керівник комітету свободи слова. То це не просто в футбол грають.
Ну і це вони це дуже заради добре, перемоги. На жаль, такий спрямований футбол. А так хто Шуляк же ж казала, що така вони конструктивні, вони голосують разом з нами, вони патріоти всі стали. Що вони сюди Путіна кликали, то це вже не страшно. А от то, що вони зараз голосують з ними, і лише з ними вони проводять всі ті рішення, які хочуть. От тому так досі відбувається. Ну і плюс оті всі групи, які там близькі до того чи іншого скоробагатька, от вони. Так от і збирають свої там 230-250 голосів, якими і, власне, і ухвалюються закони в Верховній Раді. Тому тут дивуватися нема чого, але просто, ну, як ми йдемо в НАТО і в ЄС, а це питання виживання України, тут абсолютно це не перебільшення, то все-таки якось розумієте свої пріоритети. А так, виходить, вони хочуть якось або надурити, або якось проскочити між крапельками, або сховатися за спину українського народу, який бореться, і сказати, ні, ну наша ж армія бореться, тож давайте нам швидше все погоджуєте, він каже, та добре, ну ми з вами взагалі говоримо тільки тому, що ваша армія бореться, а народ підтримує. Але ну, коли ми говоримо, то давайте все-таки виконувати власні ж свої обіцянки. Ну і без цього просто цього руху не буде, і тоді не треба дивуватися, тоді не треба ні Байдена, ні Порошенка, нікого іншого звинувачувати, чого чомусь немає, коли вже півроку чекають дуже простих речей. Ці 7 кроків так званих Вандерляєн, це дуже прості насправді рішення, які можна було би справді ухвалити впродовж кількох місяців. Але завжди знаходиться щось інше, і завжди хочеться якось обдурити. От, наприклад, буквально там кілька хвилин по Конституційному суду, просто кричущий приклад. Так. Вони в грудні казали, що вони прийняли рішення, як буде формуватися Конституційний суд України. Європейці кажуть, а давайте, щоб в цьому брали участь громадські експерти і міжнародні експерти, бо це ж Конституція, треба розуміти, що це все там на вищому рівні приймається рішення. Ні, вони кажуть, ми знаємо як. Прийняли рішення, отримали жорстку реакцію, потім три місяці переписували, ще 3 місяці голосували, он лише в липні прийняли рішення, яке сяк-так відповідає вимогам. Ну, якщо ми так будемо приймати рішення, то справді не вистачить і року, і двох, але, вибачте, тут кожен день оплачується кров'ю. Тому не може так бути, щоб ваше оце крутіство тривало безкінечно. Пане Ростиславе, що робить зараз парламент, в якому є Нестор Шуфрич, слуги народу, аби наблизити нас до Європейського Союзу та НАТО? Оцей парламент Шуфрича. Там десь така історія. Подається законопроект. Так. Назва просто, ну, про встановлення раю на землі вже завтра. Про виконання 7 пунктів Вандерляєн і 15 пунктів Великої Сімки. Все прекрасно. Тепер новина. От роздається порядок денний, там такий європейський прапорець малюється. Оце значить, от голосуйте, тому що це європейський. Читаєш, господи. От, на погоджувальній раді працюють наші колеги. Колеги з півголови фракції Геращенко і Герасимов доводять, розказують, кажуть, як воно має бути. Вони намагаються проголосувати по-своєму. Часто навіть слуги не підтримують. Воно входить в комітет, десь там доопрацьовується. В кращому разі приймається якась компромісна редакція. Тоді тому що європейська солідарність за це голосує. Європейські колеги дуже втручаються, переконують. А якщо хоч десь, хоч трохи, хоч якась ланка присідає, вони голосують як хочуть. А далі дивись пункт от про друге коло, третє коло. Тоді треба, щоб Європейська комісія сказала. Тоді треба, щоб Венеційська комісія сказала про так званому закону. Закону про олігархів. Там же чітко було сказано, що так, як вам напише Європейська Венеційська комісія. Венеційська комісія пише, знаєте, не треба написати закон про те, як Рада безпеки і оборони України скаже, хто у вас олігарх. Треба написати нормальний закон про антимонопольний комітет і позбавити впливу великого бізнесу на політику. Ну ніби, ну що легше? Ні. Вони ще шукають своїх шляхів. Ну тепер уже, я так розумію, цей закон відкладено. Там пан Данілов, здається, казав, що не на часі зараз там з ним вошкатись. Але вони приймають закон про антимонопольний комітет, в якому, якщо чесно, ну до Європи ще далеко і далеко. Ну подивимося, як буде цінно цей закон. Потім знову треба буде до нього вертатися. А все це час. Тому пані Стефанішина розводить руками, каже: ну да, звичайно, от так от воно все довго. Але чесно, тут це все може бути набагато швидше, мабуть. В дій тривоги. Набагато швидше, але просто треба включати голову, а не оті от хитрі залози, які у них є. Зараз йдемо на невеличку паузу, після цього повертаємось до студії.
А що ви думаєте про Лакалут Фікс? Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив. Так, і часточки їжі не попадають під протез. І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії. Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен. Отже, ваш вибір – Лакалут Фікс. Зустрічайте новинку. Вигідна упаковка 70 грамів. Під час заняття спортом організм втрачає воду та електроліти. Це може призвести до дегідратації, а це медична проблема. Як спортивна лікарка, я рекомендую Рео. Коли звичайної води замало, Рео відновить водно-електролітний баланс після спортивних навантажень. Ще Рео, питка! Легко п'ється, зневоднився, відновлююся з Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей. От така голова на погоду. У головного болю різні причини, але є рішення. Комбіспазм і голова в нормі. Долає вправно біль та спазм комбіспазм. Друзі, добрий вечір. Ми продовжуємо ще наш інформаційний марафон на телеканалі «Прямий». Зараз доєднуємо до нашого ефіру керівника проектного офісу, гендиректора групи «Метінвест» Олександра Водовоза. Пане Олександре, вітаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаю вас. От ми знаємо, що перший цивільний корабель вийшов з порту Одеси з контейнерами, і він пройшов весь шлях до Туреччини, пройшов протоку. Росіяни нічого не змогли зробити. От чи означає це, що Україна все-таки прорвала цю блокаду? І що це взагалі означає для з економічної військової точки зору? Дійсно, ви праві, вийшов перший корабель. Тиждень назад вся Україна, вся бізнес-спільнота спостерігала по хвилинах, що буде з цим кораблем. Я знаю, що всі мої знайомі сиділи в програмі, яка відслідковує кораблі, які виходять з портів, і обмінювалися повідомленнями про те, де цей корабль знаходиться, що з ним. І ну, це було дуже важливо для нас всіх побачити, що ми можемо випустити кораблі не тільки з зерном. Велика подяка нашим військовим, що вони змогли забезпечити вихід. Він пройшов всупереч всім погрозам росіян. Хочеться вірити, що це кінець блокади наших портів. Хочеться вірити, що наступні кораблі, які застряли в нас в портах, також вийдуть незабаром. І наші військові зможуть забезпечити вихід цих суден і те, що вони пройдуть через Босфор. Пане Олександре, а що можна очікувати далі? Від чого взагалі залежить те, що фактично будь-які кораблі тепер не тільки виключно зерном можуть і будуть іти далі? Від якихось дозволів в Україні чи все ж таки від страхування? Те, що вийшов корабель не з зерном, а з якимись інакшими грузами, говорить про те, що ну, в нас була зернова угода, в яку нас затягнули, я вважаю, обдурили. Зараз ми бачимо, що керівництво держави готове відійти від зернової угоди, готове рухатись в напрямку всіх інших товарів для того, щоб повністю розблокувати порти. Ми би не хотіли, щоб держава, щоб влада говорила виключно про зерно. Ми би хотіли, щоб от, переговори, які ведуться зараз, ті меседжі, які ми отримуємо від держави, від владних структур, від органів влади, ми вважаємо, що вони є правильні, що розблокування має торкатися всіх вантажів, не тільки зерна. І ми більше не потрапимо в пастку, яку нас загнала Росія, з тим, щоб вони нам вказували, що ми можемо відвантажувати через свої порти. Від чого це залежить? Від дозволів чи страхування? Я вважаю, що це залежить від того, як ми правильно побудуємо переговори з ООН, з Туреччиною, ну і, напевно, стороною якоюсь буде Росія.
І це залежить від нашої військової міці, яку ми зможемо показати в Чорному морі. А от які зараз основні ризики для суден є? От маю на увазі там не лише військові ризики, там міни, прямі удари російської авіації чи кораблями, але й от страхові ризики, штрафи, втрата продукції. Ну, звичайно, кожен, хто відправляє груз, він переживає за те, щоб груз дійшов. Тому що для компаній це втрата, якщо щось станеться з цим грузом. Але найперше, давайте не забувати, що на кожному судні є команда, там є люди. Це є життя людей. Ніхто не знає, що в голові в росіян, чи вдарять вони, чи не вдарять. Це от такі, скажімо так, не економічні ризики. Та? З економічних ризиків, звичайно, страхові компанії відмовляються страхувати наші судна. Судновласники, які потенційно готові були би надати суда для того, щоб ми виводили їх, щоб ми вивозили свою продукцію з портів, вони збільшують в 5-10 разів ставки. Так само і страховщиками. В нас ставки просто космічні, щоб вони застрахували суда, які будуть заходити в українські порти. Тому є оці ризики, є оці от складнощі, які також треба буде вирішувати. Які цілі Росії, коли вона в черговий раз б'є по портах? І що сьогодні необхідно для захисту українських портів та українських суден? Адже зараз захист морського фронту не менш важливий, ніж захист сухопутного фронту. На мою думку, для захисту портів є три складових. Це є ПВО, ПВО і ще раз ПВО. Я так розумію, що президент, коли їздив в оцей останній світ-тур, там якраз мова йшла про ПВО навколо портів. Тому що в Києві в нас вже тут всі зразки ПВО, що є в світі, абсолютно всі отут присутні. Напевно, Київ найбільш захищена територія з точки зору ПВО в світі. Але от порти, ми бачимо, що туди прилітає. Ми бачимо, що власники терміналів жаліються на те, що розбита повністю інфраструктура. І ми бачимо, що навіть якщо відкриються порти, в нас піде якийсь час, щоб відновити цю інфраструктуру. Але от якщо говорити саме про морський фронт, ви правильно підмітили, то з економічної точки зору цей фронт є більш важливим навіть, ніж сухопутний. Тому що все, що ми зробили на суші, от заводи, підприємства, які виробили продукцію на материковій частині України, вони не можуть її конкурентно поставляти в Європу або на якісь ринки. Тому що логістика з'їдає всю маржу і підприємства не можуть відвантажувати. Того ми можемо досягти великих успіхів на сухопутному фронті, але не мати успіхів на морському фронті. І для нас це буде дуже-дуже великий удар. А що потрібно? Є багато досліджень, є багато розрахунків, що порти нам дають більше, ніж допомога союзників. От щоб відкрити ці порти, що треба зробити? Хто от найбільше може бути зацікавлений? І як в цьому закріпити позиції України на морі? Розумієте, я думаю, що свобода судноплавства в Чорному морі може бути досягнута тільки одним способом, тільки військовим шляхом. На жаль. Як ви уявляєте, які ми аргументи мають бути для росіян? Люди, які напали на нас, повномасштабне вторгнення, вбили тисячі наших побратимів. Для них є тільки один аргумент. Це є зброя, це є армія морських дронів. Це є підводні дрони, це є ракети «Нептун», це є подальші вибухи суден і портової інфраструктури в Новоросійську. Оце є наші аргументи і це є те, що ми маємо зробити. Це є першочергове. Звичайно, треба домагатися заборони страхування російських суден, заборони заходу російських суден або суден з російськими товарами в європейські порти і так далі. Але ще раз повторюсь, саме важливе – це є військова присутність і військова сила в Чорному морі. Хто в Україні займається зараз відкриттям портів? Міністерство оборони та інфраструктури? Чи все ж таки достатньо цього, на вашу думку?
Ну, наскільки мені відомо, займається цим сам особисто пан Кубраков, міністр інфраструктури. Він веде переговори, він консолідує різні відомства під своїм крилом. Ну і, по суті, він займає лідируючу позицію в цьому плані. Звичайно, він старається і веде діалог з усіма власниками вантажів. Він тримає руку на пульсі, консультується і з нами, і з аграріями, і з всіма рештами. Як зробити краще? Як зробити так, щоб ми розблокували порти? Але тут проблема в чому? Що одного Кубракова мало. І те, що він не получається відкрити зараз порти, це дуже складна задача. Це не тільки його задача. І я би хотів бачити, що більше військових долучається йому для допомоги. І більше органів, інших органів влади, силовиків. От, наприклад, з точки зору Мітінвеста, коли до нас прийшло Міністерство інфраструктури, ми готові надати судна, ми готові надати їх страхування, ми готові нести ці затрати, нести ризики для того, щоб пробувати виводити суда, для того, щоб пробувати пробиватися через цей вже новий коридор. Не всі, на жаль, навіть судновласники і власники товару готові зараз ризикувати, вони хочуть почекати якогось кращого часу. Але, мені здається, це і дуже хибна позиція. Який вплив на російські порти і економіку в цьому мають українські операції в Чорному морі, як ви думаєте, пане Олександре? Ну, дивіться, по тому, що ми бачили останнє, зараз вартість простою судна, танкера в портах Новоросійська виросла до 200 тисяч доларів в сутки. Ну, це би здавалось дуже суттєва сума. Але якщо розділити це на вартість нафти, яку вони перевозять, це ріст на один долар. Точніше, там падіння на один долар. Того, нафта десь приблизно 400 доларів зараз. Того сказати, що це суттєвий вплив, ми не можемо сказати. Але те, що це є удар по російській економіці, це точно. Чому? Тому що страхові компанії відмовляються страхувати, судновласники відмовляються давати їм суда. І ми бачимо, що в них починаються певні проблеми. Просто цих ударів, і, напевно, має бути більше для того, щоб в нас був якийсь паритет. Пане Олександре, дякуємо вам щиро. Олександр Водовіз, керівник проєктного офісу генерального директора групи «Мединвест». Друзі, ми продовжуємо. У нас ще залишається буквально декілька хвилин з Ростиславом Павленком. Дивіться, цей тиждень вибухнув, починаючи з середи, коли падав отой літак, всі вже думали, все, Пригожин приземлився, Гагарін долітався. Коли ми просили літаки F-16, ми на це мали на увазі. Не Ембраєр. І, до речі, це ж на річницю Дня Незалежності, фактично подарунок, 23-24, день державного права. Сьогодні з'явилася інформація, до речі, в арабських соціальних мережах, і вже ЗМІ підібрали цю інформацію, вже розганяють про те, що його бачили в Малі. Нещодавно, ось буквально от в цю добу. Пригожин, його? Давай скажи, кого його? Пригожина. Пригожина. Слухайте, зараз буде багато подібного, і, звичайно, там арабським соцмережам, мабуть, видніше, кого де бачили, в якому Малі. Але я думаю, що зараз уже насправді не так і важливо доля окремого Пригожина, тому що весь світ бачив інше. Ти створюєш заколот, тобі даються гарантії, а потім твій літак падає. З тобою чи без тобою, але всі, включно з Путіним, сказали, що туди тобі і дорога, і все інше. І це просто для одних на Росії створює бажання помститися, інших на Росії створює бажання якось пошукати собі іншого прихистку і іншого покровителя. Словом, чим більше таких конфліктів там буде, тим швидше вони колапсують. Та, здається, Ярослав Грицак дуже вдало сказав, що при такій позиційній війні, на яку вийшло зараз російське повномасштабне вторгнення, той, хто програє внаслідок того, що він зазнає колапсу. От чим швидше вони почнуть гризти один одного, тим швидше вони зазнають колапсу. Тобто цей жабо-гадюкінг всім сподобався? Побольше хорошого і різного жабо-гадюкінга на Росії.
Пане Ростиславе, а ви можете, я от читала аналітику з приводу Пригожина, що насправді це дуже навіть показово для Путіна. Тобто, що Пригожин був, мав певний авторитет, але він піднявся в небо, і або ракета ППО, або теракт на борту, і Пригожина вже немає. Фактично, чи може це як бути натяк, що таке може статися, по-перше, з будь-яким оточенням Путіна і з Путіним самим? Це запитання. Ну, слухайте, я хто там його однокурсник по школі КГБ казав, що його ще замолоду дражнили моль. Да? Ну, таке прізвисько хорошій людині навряд чи дали би. Тому... В принципі, як тільки стався цей недозаколо, всі казали, що Пригожин так чи інакше цим закінчить, і то швидко. Так і сталося. Але я думаю, що багато хто на Росії задумався, яка буде його власна доля. Я думаю, що закінчиться все тим, що щось трапиться, власне, з самою Моллю. І тоді, чим швидше закінчиться війна. Ну і, напевно, що два ключових висновки. Висновок перший, що не можна взагалі домовлятися з Путіним, тому що всі домовленості не вартують нічого. І з Лукашенка, який, до речі, сьогодні сказав, що я нічого не обіцяв. І друге, що це коли ти йдеш, то йди до кінця. Можна такі висновки зробити? Я думаю, що саме такі висновки зробили. Зрештою, те, що з Путіним ні про що не можна домовлятися, це не висновок, це засновок, але просто для багатьох на Росії це стало просто ще одним ствердженням цієї власної думки. Ну і про те, як посварилися Іван Іванович з Іваном Никифоровичем, я маю на увазі Арестович Цвейгін, ми говорити не будемо. Причому ціленаправлено ми про це говорити не будемо в нашому ефірі, тому що завершуємо. Близнюк може таке зробити наприкінці ефіру, друзі. Пане Ростиславе, дякуємо вам дуже. Дякую вам дуже. Ростислав Павленко, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність». Сашо, ти іноді можеш таке викинути. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, будь ласка, друзі. Близнюк в TikTok, якщо що, все розкаже сьогодні. Зараз, друзі, в нашому ефірі «Щоденник війни» говоримо про серйозне. Не до жартів. Так. Дякую, колеги. Добрий вечір кажу вам і гарного, спокійного вечора. Також вітаю всіх наших глядачів. Щоденник війни про все найважливіше, що відбувалося впродовж цього тижня на фронтах російсько-української війни і не тільки. Будемо говорити далі. Починаємо. Ну і почнемо, звісно, із найголовнішого в хронологічній послідовності. Вранці 22 серпня українська влада повідомила, що Збройні сили України зайшли у село Роботине Запорізької області. Це важливий населений пункт, важкі бої, за який тривають вже третій місяць. В останні дні російські воєнкори почали писати про відступ військ Російської Федерації із цього села. Генштаб Збройних сил України у вівторок написав, що українські сили мали успіх в напрямку Роботиного та закріплюються на досягнутих рубежах. А вранці у вівторок заступниця міністра оборони Ганна Маляр офіційно підтвердила, що Збройні сили України вже перебувають в самому населеному пункті. Більш того, вони вже проводять евакуацію цивільних. Зокрема, вона написала, воїни 47-ї бригади, яка з боєм увійшла у село Роботине, організували евакуацію мирних мешканців на БМП «Бредлі», що цікаво. Наші бійці виконують планову бойову роботу та знищують ворога, зазначила вона. У відповідь росіяни безперервно обстрілюють Роботине з артилерії, там тривають бої, наголосила представниця Міноборони. Ну, будемо стежити, але знову ж таки, це хороша новина цього тижня. Не лише цією новиною запам'ятався цей тиждень, тому що вже наступного дня, 23 серпня, у Тверській області Російської Федерації розбився приватний літак, на борту якого, за попередньою інформацією, перебував ватажок ПВК «Вагнер» Євген Пригожин. Є дуже багато різних версій. Був Пригожин, не був, що сталося, яка причина цієї авіакатастрофи. Будемо про це пізніше трохи ще говорити. Зараз рухаємося далі. Тому що вже вночі 24 серпня відбулася операція Головного управління розвідки Міністерства оборони України за підтримки Військово-морських сил України. Спецпідрозділи на плавзасобах висадились на берег тимчасово окупованого Криму в районі населених пунктів Оленівка і Маяк. Під час виконання завдання українські озброєні оборонці вступили в боєзіткнення з підрозділами окупанта. У результаті противник зазнав втрат. Серед особового складу знищено також ворожу техніку. Окрім того, в Україні у Криму знову замайорів державний прапор. Усі цілі та задачі виконано. По завершенні спецоперації українські оборонці без втрат залишили місце події. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки. Ну і також там додали, що це буде не єдина операція. Ну а росіяни тепер зрозуміли, що спецоперації Головне управління розвідки виконує тимчасово окупованому Криму не лише за допомогою дронів, зокрема і морських дронів. Далі будемо говорити про ситуацію на конкретних напрямках, на окремих напрямках російсько-українських
російсько-української війни на фронті російсько-української війни. Зокрема, я нагадаю, інформація Генерального штабу, зведення Генерального штабу Збройних сил України щодо ситуації, яка відбулась за минулу добу, тому що маємо повний уже зріз всього того, що відбувалося вчора. Так, зокрема, на Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційних ударів в районі Бобилівки та Волфиного Сумської області. Окрім того, здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 25 населених пунктів. Це, зокрема, Хрінівка, Тур'я, Блешня, Янжулівка, Миколаївка, Гай Чернігівської області. А також Об'єднане, Ходине, Угроїди, Новодмитрівка, Попівка Сумської області та Червона Зоря, Стрілеча, Гатище, Мала Вовча, Тополі, Харківської області. На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Новоєгорівки Луганської області і одночасно завдав авіаційних ударів в районах Орлянського Харківської області та Надії Твердохлібового Луганської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали населені пункти Дворічна, Синьківка, Іванівка, Кислівка, Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку ситуація також залишається доволі складною. Там противник завдав авіаційних ударів в районах Спірного, Роздолівки, Веселого Донецької області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали населені пункти Невське, Білогорівка Луганської області та Спірне, Роздолівка Донецької області. Не менш складна ситуація і на Бахмутському напрямку. Там противник теж активно застосовує авіацію, зокрема завдав авіаційних ударів в районах Іванівського, Кліщіївки та Білої Гори Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів противника постраждали понад 10 населених пунктів. Серед них Васюківка, Міньківка, Маркове, Бахмут, Іванівське, Кліщіївка Донецької області. На Авдіївському напрямку противник там також вів безуспішні наступальні дії в районі південніше Авдіївки Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали понад 10 населених пунктів, серед них Керамік, Бердичі, Водяне, Карлівка, Нетайлове, Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районах північно-східніше Новомихайлівки та Мар'їнки Донецької області. Противник завдав авіаційного удару в районі Красногорівки Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Желанне Перше, Олександрополь, Побєда, Катеринівка, Єлизаветівка, Іллінка Донецької області. На Жахтарському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Благодатного, Старомайорського Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів противника постраждали понад 10 населених пунктів. Серед них Максимівка, Шахтарське, Велика Новосілка, Урожайне, Старомайорське, Вільне Поле Донецької області. На Запорізькому напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Левадного, Малої Токмачки, Роботиного та Оріхова Запорізької області. Від артилерійських обстрілів противника постраждали понад 20 населених пунктів. Серед них Левадне, Гуляйполе, Білогір'я, Мала Токмачка, Степове, Плавні Запорізької області. Ну і на Запорізькому напрямку також знаємо, що тривають інтенсивні бої з ворогом. Говорили ми про роботи, не будемо потім ще детальніше розглядати ситуацію саме на цьому напрямку. Далі у нас Херсонський напрямок. Там противник завдав авіаційних ударів в районах Тягинки та Надніпрянського Херсонської області. Від артилерійських обстрілів противника постраждали понад 20 населених пунктів. Серед них Львове, Херсон, Комишани, Білозерка, Кізомис, Посад Покровський Херсонської області та Очаків Миколаївської області. Ну а детальніше про ситуацію на фронтах російсько-української війни і не тільки, а й про ситуацію на тимчасово окупованих територіях дізнаємось із коментаря речника Генерального штабу Збройних сил України Андрія Ковальова. У тимчасово окупованій Новій Каховці, Великих Копанях, Скадовську та Голій пристані на Херсонщині російські окупанти примушують місцевих українців отримувати російські паспорти напередодні проведення так званих «виборів». Тим, хто не отримає паспорти до 1 вересня, погрожують конфіскацією майна. Також до тимчасово окупованого Скадовська Херсонської області 22 серпня загарбники завезли з РФ велику кількість поліграфічної продукції, пропагандистського змісту та бюлетні для псевдовиборів на 10 вересня 2023 року. Російські окупанти активно проводять заходи з підготовки до цих псевдовиборів та формування виборчих комісій. А російські ФСБшники на окупованих територіях перевіряють кандидатів до складу виборчих комісій. Крім того, російські окупанти і представники так званих окупаційних адміністрацій поширюють інформацію серед місцевого населення про те, що нібито
На найвищому рівні між Україною, західними партнерами та РФ досягнуто домовленостей про залишення тимчасово окупованих територій Херсонської області під російською окупацією. Ось такою брехнею окупанти намагаються змусити українців на окупованих територіях прийти на так звані вибори. Ну, а поки росіяни бісяться так і поширюють ось таку брехню, наші захисники, вони працюють на різних фронтах і завжди приємно отримувати новини, такі як звільнення Роботиного, інших населених пунктів, Урожайного минулого тижня, про спецоперації Головного управління розвідки на тимчасово окупованому Кримському півострові. Але ми завжди маємо пам'ятати, якою ціною даються навіть ось такі так прориви і звільнення ось окремих населених пунктів, які, звичайно, про які нам приємно читати кожного тижня. Ми розуміємо, що це вартує життя наших воїнів, наших захисників. І якщо не життя, то техніки, оснащення, так, яке вони втрачають постійно під час ось таких штурмових наступальних операцій. Зокрема, протягом останнього місяця в ході штурмових дій на Бахмутському напрямку підрозділ «Карпатська Січ» зазнав непоправної втрати командира тактичної групи. Ще кілька бійців отримали поранення різних ступенів тяжкості. Якби підрозділ був гірше оснащений, безповоротних втрат серед бійців могло бути значно більше. Війна не жаліє ні людей, ні майна. Зараз воїни Карпатської Січі потребують відновлення матеріально-технічного оснащення, яке було втрачене в ході бойових дій. Реквізити ви зараз бачите на своїх екранах. QR-код також можете сканувати, робити скріншот, якщо ви дивитесь із смартфона або планшета. Хлопцям загалом треба зібрати 2 мільйона гривень, тож кожна гривня важлива для того, щоб зберегти життя наших захисників. Уже є майже половина суми, трохи більше 700 тисяч гривень. Від кожного із нас залежить, наскільки швидко хлопці зможуть оновити своє матеріально-технічне забезпечення для того, аби далі продовжувати свої операції так на окремих напрямках, в найгарячіших точках фронту російсько-української війни. Ну і посилання на Монобанк так ви можете знайти на сторінках Карпатської Січі у соціальних мережах, ну а також на сторінці командира підрозділу Тараса Деяка у Фейсбуці. А про те, наскільки це важливий збір для Карпатської Січі, розповіли самі хлопці, тож давайте подивимось відео. Протягом останніх тижнів в ході штурмових операцій та заходах спеціальних дій наш підрозділ поніс втрати, як серед бійців, так і в матеріальному забезпеченні. Відповідно, ми змушені знову звертатися вже втретє з початком повномасштабної війни до вас, дорогі закарпатці та українці. Ми потребуємо відновлення в технічному забезпеченні нашого підрозділу. Кожна ваша гривня, кожний ваш донат – це є збереження життя бійців нашого підрозділу. Наперед ми хочемо бути вам вдячними за вашу віру, за вашу підтримку, за вашу допомогу. Ми не підведемо. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Хлопці точно не підведуть, ми це знаємо, і нам також не варто підводити наших захисників. Я розумію, що чим раз то важче, звісно, даються ось такі збори, але, знову ж таки, потреби існують завжди на фронті, вони є завжди актуальними, тому що втрачають і техніку, і інше спорядження. Тому хто скільки може, кожна гривня важлива, дійсно, кожна гривня може врятувати життя наших захисників, тому, будь ласка, долучаємося до цього збору, надзвичайно важливого і термінового, тому що хлопцям справді потрібно зібрати чималу суму, але ми точно з вами зможемо це зробити, тому що ми вже неодноразово демонстрували, що це у наших силах. Ну, а далі будемо дивитися, яка ситуація на фронтах російсько-української війни. Просто зараз, так, згідно з останніми даними, які ми аналізуємо із мапи Live.ua.map. Почнемо, звісно, із півдня, тому що дуже багато подій відбувалося саме на цьому напрямку. Зокрема, найперше, хочу вам продемонструвати так, де розташовані ці населені пункти, де, власне, висадився спецпідрозділ Головного управління розвідки. Ось тут є маяк, відповідні позначки, так, про те, що відбувались бойові зіткнення, виконання спецзавдань, успішного, як ми знаємо, на щастя, без втрат з боку наших воїнів. Ну і ще один населений пункт, трохи вище він знаходиться, ось Оленівка, так, або Оленівка, як вказують, власне, на мапі. Ці два населені пункти, загалом, ось вони розташовані, якщо брати загальну карту, ось тут, на тимчасово окупованому Кримському півострові. Окрім того, окрім ось таких сухопутних операцій, постійно здійснюються інші операції, зокрема, із застосуванням безпілотних літальних апаратів. Сьогодні повідомляла
так звана адміністрація, так, окупантська адміністрація тимчасово окупованому Кримському півострові, про те, що за даними окупаційної влади, так, у Севастополі було збито кілька безпілотників. Ну, кілька – це дуже применшено, тому що насправді є так приблизна інформація, скільки безпілотників туди летіло. Але, знову ж таки, ми не довіряємо неофіційним джерелам, а, зокрема, повідомлення окупантів і окупаційної влади – це неофіційні джерела. Звичайно, будемо чекати на офіційні повідомлення від Генштабу Збройних сил України або Головного управління розвідки, якщо дійсно ця операція так належить саме їм. На Херсонському напрямку бачимо, що ворог продовжує обстрілювати прифронтові населені пункти, зокрема і місто Херсон. Бачимо, що щільність обстрілів залишається на досить високому рівні. Щодня, фактично щодня, місто Херсон страждає від російських обстрілів і також прилеглі населені пункти, які розташовані вблиз лінії розмежування. Далі маємо ось таку ситуацію на Запорізькому напрямку. Тут вже бачимо активні бойові зіткнення із ворогом. Бачимо, що Збройні сили України також просуваються на окремих напрямках, але ворог, звичайно, чинить опір. І разом з тим продовжує обстрілювати прифронтові населені пункти. Відповідні позначки ви зараз можете бачити на своїх екранах. Ось, власне, Роботине, про яке повідомлялося, так, про звільнення Роботиного. Воно вже так під контролем Збройних сил України, вже блакитно-жовтий стяг висить над цим населеним пунктом, але тепер воно постійно під обстрілами ворога, тому що, зрозуміло, ворог не віддасть просто так ті населені пункти, які він втрачає. Зрозуміло, що це українська територія, так, тому, але, знову ж таки, в них теж є свої завдання, вони мусять їх утримати. Не вдається, на щастя, але, на жаль, також ми несемо величезні втрати, відвойовуючи наші території. Трохи далі вже переходимо до Східного фронту російсько-української війни. Також бачимо інтенсивні обстріли ось на Авдіївському напрямку, на Мар'їнському напрямку, на Шахтарському напрямку. Прифронтові населені пункти постійно під ворожим вогнем. Щодня фактично ворог їх обстрілює. На Бахмутському напрямку бачимо також трохи південніше Бахмута. Сили оборони чинять тиск на ворога, так, намагаються витіснити його із тих позицій, які ворог зараз займає, але разом з тим бачимо, що і ворог також іде в наступ на окремих ділянках фронту, зокрема, трохи північніше міста Бахмут. Ну і далі бачимо, що на Куп'янському напрямку також ситуація залишається складною. Ворог там теж намагається вести активні бойові дії, так, разом з тим обстрілює прифронтові населені пункти. Ну, а прикордоння, знову ж таки, Чернігівщина, Харківщина, Сумщина також під ворожим вогнем, про що свідчать зведення Генерального штабу, які ми можемо читати щодня. Загалом ситуація на фронтах російсько-української війни виглядає наступним чином, а детальніше про все, про що ми вже сьогодні говорили, про що ще не говорили, але точно про це треба згадати. Будемо спілкуватися із військовим експертом, професором кафедри Академії Сухопутних військ Андрієм Харуком. Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Пане Андрію, найперше, говорили ми про те, що 23 серпня ми отримали таку, насправді, ну, радісну новину, хоча поки ще немає так остаточних підтверджень про начебто, що в Росії, на території Росії, так, впав приватний літак, на борту якого міг перебувати лідер ПВК «Вагнер» Євген Пригожин. Є різні версії, дехто каже, навіть, що Пригожин живий, інсценував свою смерть для того, аби її уникнути, дехто каже, що дійсно вже все, Пригожина немає. Є різні версії, як був збитий той літак, чи взагалі він був збитий, чи там була вибухівка, але, знову ж таки, ми бачили, який інформаційний бум це спричинило в медіа, не тільки світових, українських, але й безпосередньо в російських. Ми бачили вже реакцію самих терористів з ПВК Вагнера, бачили також реакцію військових із РДК, які закликали вагнерівці до них приєднатися, якщо вони, звісно, захочуть. Скажіть, будь ласка, які наслідки подальші матиме, на вашу думку, ось ця інформація про начебто смерть Євгена Пригожина, і чи дійсно маємо підстави вірити, що дійсно він уже ліквідований? Бачите, колись мені задавали трохи схоже питання, пов'язане не з Пригожиним, а з генералом Власовим, так, от в такому плані, як ви оцінюєте його діяльність, чи він був зрадником, чи ні, от Радянського Союзу. Я відповів, що
для нас це абсолютно не має ніякого значення, бо він ворогом був в будь-якому разі. І Пригожин так само. От. В будь-якому разі, чи він йшов на боці Путіна, чи виступав нібито проти Путіна, він був нашим ворогом. Якщо він здох, ну пробачте, шкода, що він не дотягнув до суду, до суда. От, це дуже шкода. Як це відобразиться на бойових діях? Ну, та ніяк не відобразиться, тому що фактично Пригожинську цю ОЗУ, організоване злочинне угруповання, вже замістили роти «Шторм-Зет», які комплектуються за тим самим принципом, тими ж самими зеками, тільки що входять до складу регулярних Збройних сил Російської Федерації. Тобто для нас, українців, ну, абсолютно однаково. От. І розбиратися, як це вплине на в життя внутрішнє, скажімо так, російського цього бандитського кубла. От, у мене, ну, якось нема особливої охоти. Інша справа, що усі прибічники Путіна тепер переконалися, що їхнє життя ламаного гроша не коштує. Так, пане Андрію, ще одна інформація з'являлася цього тижня про те, що українська розвідка виманила російський гелікоптер Мі-8 із екіпажем на території України. Операція тривала понад 6 місяців. Кажуть, що нині цей гелікоптер вже у Києві. Яке значення має успіх ось такої операції? Я не маю на увазі так те, що ми отримали плюс один гелікоптер, а загалом в більш глобальному сенсі. Ну, перш за все, вдалося побачити, що ось ця схема з пропонуванням там півмільйона доларів за гелікоптер, вона працює. Тобто є люди, готові йти на, власне, таку співпрацю, ну і це безперечно для нас добре. Можна прогнозувати, що в російських збройних силах це відобразиться більш жорстким контролем за пілотами. Колись і ще при Леніну, то у них практика навіть побутувала брати родини в заручників, так, щоб пілоти не мали спокуси до білогвардійців прилетіти. Зрозуміло, якщо оці навіть лояльні, умовно, до режиму пілоти, побачать, що їхні сім'ї якимось чином обмежуються, да, в свободі пересування чи зазнають інших незручностей, то, ймовірно, це підштовхне їх трошки задуматися над тим, а чи на правильній стороні вони воюють. Я не кажу, що це буде масове явище, але такі випадки, ну, цілком можливі. Ну, а те, що плюс один гелікоптер, так, це, звичайно, дуже приємно, тим більше, що він фізично новіший, да, за ось ці Мі-8, які у нас використовуються, але при цьому він за багатьма характеристиками схожий, тобто це не є принципово нова машина, наші пілоти зможуть і освоїти, і дуже вірю, що він продовжить службу на боці добра в одній з бригад, наприклад, армійської авіації нашої. Ну, так, зайвим точно не буде. Про авіацію, якщо ми говоримо, так. Марк Міллі, сьогодні багато заяв Марка Міллі було опубліковано в засобах масової інформації. Одна із них про те, що Україна невдовзі отримає F-16, але атакам поки під знаком питання. Він сказав, що це питання стоїть на столі, так би мовити, адміністрації президента США, але все ж таки він не впевнений, що найближчим часом воно вирішиться, але він сказав, що вже невдовзі отримаємо F-16. На вашу думку, чи дійсно можна говорити про те, що через 6-8 місяців ці літаки можуть прибути до України, як вважають деякі експерти, деякі лідери. Ну, Данія вже озвучила, так. Першу партію вона навіть до Нового року планує передати. Там 6 чи 8 літаків, я не пам'ятаю, фігурувало до Нового року. Тобто ці цифри цілком реальні. От. Підготовка пілотів, так. Ну, і знову таки, я вже не перший раз задаюсь питанням, а що нам заважає створити іноземний легіон, ну, там, чи у наших повітряних силах. От є вже десятки пілотів, пенсіонерів в світі, які мають досвід польотів на F-16, які відносно молоді віком, і які, напевне, би погодилися би от послужити. Ну, це так, це моя версія, це моє припущення, побажання, якщо хочете. Але думаю, що за рахунок цього можна було вирішити проблему з льотним складом. Так, однозначно. Дякую вам за те, що доєдналися до нашого етеру. Дякую вам за цю розмову. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був військовий експерт, професор кафедри Академії сухопутних військ Андрій Харук. Бережіть себе і до зустрічі на прямому каналі.
А ми тим часом продовжуємо. Далі будемо говорити про озброєння, не про авіацію, а про трохи інше озброєння, сухопутне. Гаубиця FH-70 була прийнята на озброєння в 1978 році. Вона повинна була замінити в країнах НАТО гаубицю калібру 155 мм М-114, яка перебувала на озброєнні ще з часів Другої світової війни. Є така гаубиця і на озброєнні ЗСУ, я маю на увазі FH-70, а Естонія взагалі передала нам усі 24 свої такі гаубиці, які перебували в них на озброєнні. Чим вона цікава, зараз дізнаємося із матеріалу моїх колег із військового телебачення України, тож дивимось. Артилерійські системи, мабуть, найбільш сталий тип озброєння. По суті, від 11-го сторіччя концептуально нічого нового не вигадано. Є ствол гармати, є метальний заряд і є снаряд, який вражає ворога. Але от наприкінці 60-х років Німеччина, Великобританія та інші країни вирішили спільно зробити зразок, який відрізняється від усього створеного раніше. Так з'явилася гаубиця FH-70. Ця гаубиця розвивалася як інноваційна. Вона самобігла, має власний привід для того, щоб переміщатися на великій відстані. Тобто вона не стала самохідною. Вона буксирується автомобільним тягачем, але має власний двигун від Volkswagen, який дозволяє їй пересуватися по доволі рівній поверхні зі швидкістю 16 км на годину. Але сенс встановлення двигуна був у приводі до гідравлічної системи. А от з цим виникли проблеми. По дальності ураження по всьому вона більш-менш стандартна, тому що вона використовує стандартні снаряди НАТО і калібр там по довжині ствола достатні. Але проблеми з гідравлічною системою, проблеми з системою заряджання, там намагалися її зробити, щоб вона була, ну, принаймні полуавтоматична. Всі це вона, ну, недостатньо досконало, скажімо так. FH-70 повинна була замінити в країнах НАТО гаубицю калібру 155 мм М-114, яка була на озброєнні ще з часів Другої світової. Загалом конструкція виявилася вдалою, наші військові нею задоволені. Особливо її влучністю в порівнянні зі старими радянськими системами, на яких працювали раніше. В тому тут весь її сенс цієї установки, що їй не треба стільки стріляти. Вона меншими кількістю снарядів поражає ціль, так як на Д-20, там, ну, умовно говорю, на Д-20 треба, щоб поразити там 12-14 снарядів, тут 3, там, ну, 7 – це вже дуже багато. І такої інтенсивності просто ніколи не було. Ти перестаєш стріляти і чекаєш нову ціль. Гармата! Перевага цієї системи і в тому, що вона використовує натівські боєприпаси. А вони апріорі завжди були кращими за радянські. Артилерійський 155-мм боєприпас на просто на 10% за геометричними розмірами більший за 152-мм. Він потужніший. Західні боєприпаси забезпечують, звичайні осколково-фугасні, забезпечують значно кращу уламковість, коли, ну, просто радянські снаряди, вони часто розлітаються просто лапотями такими величезними. Водночас західні снаряди, в них чудова уламковість, коли снаряд дробиться на просто малі уламки і за рахунок цього збільшується значно, кратно збільшується на порядки, просто збільшується кількість вражаючих елементів. До того ж, вражає номенклатура боєприпасів країн Альянсу. Крім звичних уламково-фугасних, димових та освітлювальних, в наявності і активно-реактивні. Вони збільшують дальність вогню на кілька кілометрів. Також до гаубиць калібру 155 мм підходять усі керовані високоточні натівські боєприпаси. Є й касетні. От тут було цікаво, тут привезли снаряд вперше, як касетний, оце, щоб по телевізору все розказували, американський. І у нас була ціль БМП. Ну, я був впевнений, що вона їм нічого не зробить, бо касета – це вбойні елементи. І БМП підпалили. Тобто це було дивно. А так взагалі, це під Вовчанськом, у нас там взагалі були цікаві варіанти. Там, наприклад, два рази попали з першого снаряду, це нонсенс. Було, що попали в танк, який рухається, це теж, ну, повезло. Було також, що за одну стрільбу підбили дві, один БТР, другий БМП. Гармата!
Касетні боєприпаси – це те, що було нарізаним взагалі каменем артилерійських операцій часів Холодної війни у країнах НАТО. У країнах НАТО завжди розуміли, що в них не буде стільки боєприпасів, скільки в Радянського Союзу. Ніколи не буде такої живої сили, як у Радянського Союзу, ніколи не буде стільки артилерії, як у Радянського Союзу. Звісно, зараз, коли мова йде про повномасштабну війну, де артилерія відіграє і буде відігравати, вочевидь, вирішальну роль, то такі переваги у потужності, точності, потужності боєприпасів, різноманітності боєприпасів, високоточності боєприпасів має критичне, більш ніж критичне значення для успіху на полі бою. Слідкуйте за проєктом озброєння, приєднуйтесь до Збройних сил України. Ну, ось така гаубиця. А далі говоримо про наших захисників. Військовослужбовець Юрій Лис зараз воює на Донецькому напрямку. Там ворог постійно обстрілює позиції наших військових та прифронтові населені пункти. Проте навіть у таких умовах нашим захисникам вдається тримати оборону і не давати окупантам можливості для прориву. Ну і також там активно наші захисники працюють і дронами, як це відбувається. І, зокрема, історію Юрія почуємо сьогодні, тож дивимось. У нас робота з дронами поділяється на дві великі частини. Перша частина – це частина розвідувальна, коли ми спостерігаємо за ворогом, шукаємо цілі. Ось цю роботу виконують китайські дрони DJI Mavic 3. Інша частина – це частина ударна. Ударна – це дрони FPV, камікадзо або дрони скидні, що зараз ми дивилися, як працює. В обох випадках ситуація з дронами стала набагато краще, ніж була рік тому. Дронів стало більше. У нас з'явилися плюс-мінус надійні канали, через які ми можемо працювати і отримувати більше дронів. Ну і в нашому випадку ситуація стала краще ще за рахунок того, що своєю роботою і результатами ми показуємо, що можемо ефективно діяти, вражати ворога. І у нас трошки краще стало забезпечено. Ми працюємо на Донецькому напрямку, і якщо умовно поділити весь фронт, дивлячись на потужність російського РЕБу, тобто це східний напрямок Донецьк-Луганськ, південний напрямок це Херсонська, Миколаївська область, ось туди Запорізька, то на наших ділянках це найпотужніший РЕБ. Тобто тут ситуація зараз дуже схожа з тим, що було десь півроку тому на Бахмуті. Завжди нема GPS, завжди відбувається перманентне подавлення навігації дронів. Тому хлопці літають вручну, прив'язуючись до орієнтирів місцевості, тобто не приділяючи такої уваги координатам, переміщенню, якимось точкам, які самостійно визначає дрон, щоб, наприклад, повертатися додому. Ось. Тобто вимоги до пілотів тут більші за рахунок того, що РЕБ дуже потужний. Він працює і на подавлення навігації, він працює і на подавлення сигналу безпосередньо, що зв'язує оператора, пульт оператора з дроном. Це антидронові рушниці, це окопний РЕБ, який також є. Ось. Тобто досить для дронів, так, це небезпечно. Але знаючи, як це обходити опитним шляхом, ми можемо зменшити втрати наших дронів. Щодо розвідки, в нас розвідка найбільш потужніша, бо у нас є не тільки дрони, у нас є класна система взаємодії в реальному часі з дрончиками і з тією інформацією, що знаходять дрончики, і безпосередньо бригадними засобами ураження, мінометами, артилерією, піхотою, механізованими засобами. Плюс у нас більше розвідки, більше розвідувальних засобів. Що стосовно ударних дронів, то тут ситуація досить складна, бо зі сторони росіян ми бачимо, що у них зборка дронів поставлена на промислові масштаби. Так, дрони там досить низької якості, тому вони можуть вражати ціль там один з трьох, один з п'яти, але їх дуже багато. Ось.
З нашого боку у нас перевага в тому, що підрозділи БПЛА вони досить децентралізовані. Тобто у кожного батальйону є якийсь підрозділ БПЛА, що може вести розвідку, може вражати. У Росії це як винесено на рівень бригади, якщо треба відпрацювати на якомусь напрямку, на якійсь окремій ділянці. Так, там їх буде дуже багато, але вони працюють обмежений час і обмеженими екіпажами. Ну, дізналися трохи більше так про роботу дронів, наших дронів безпосередньо на лінії розмежування. Далі наша кінцева рубрика «Цей тиждень в історії російсько-української війни». Отже, 20 серпня 2014 року значна частина Луганська вже перейшла під контроль сил АТО. Про це тоді під час брифінгу повідомив речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко. Він зазначив, що бойові дії у містах Луганську і Донецьку для українських військових ускладнюються застосуванням терористами важкого озброєння. Однак наголосив, що значна частина Луганська перейшла під контроль сил АТО. Нагадаю, це сталося вже у серпні 2014 року. 24 серпня 2014 року у Донецьку проросійські бойовики провели полонених українців так званим коридором ганьби замість параду до Дня Незалежності України. Ну, нічого дивного, але ми, звичайно, помстимося за це, пам'ятаємо все, що вони робили і роблять з нашими військовополоненими. 25 серпня 2014 року сили антитерористичної операції закріпилися на північній частині Луганська, звідки продовжуватимуть звільнення міста. У той же день батальйон «Азов» повернув контроль над містом Новоазовськ Донецької області. Також 25 серпня 2015 уже року Північно-Кавказський військовий суд Ростова виніс вирок у справі кримчан Олега Сенцова та Олександра Кольченка. Їх визнали винними. Українського режисера Олександра Сенцова засудили у сукупності до 20 років позбавлення волі. Олександру Кольченку суд дав 10 років в'язниці. Згодом обох повернули в Україну в межах обміну. Ну і на сам кінець, друзі, я нагадую, що ми збираємо кошти на матеріальне забезпечення для Карпатської Січі. Протягом останнього місяця в ході штурмових дій на Бахмутському напрямку підрозділ «Карпатська Січ» зазнав непоправної втрати командира тактичної групи. І ще декілька бійців отримали поранення різних ступенів тяжкості. Якби ж підрозділ був гірше оснащений, безповоротних втрат серед бійців могло бути значно більше. Адже війна не жаліє ні людей, ні майна. Зараз воїни Карпатської Січі потребують відновлення матеріально-технічного оснащення, яке було втрачене в ході бойових дій. Реквізити ви зараз бачите на своїх екранах. Номер картки і QR-код скануйте або переписуйте собі. Ну і також більше інформації можете отримати на сторінках Карпатської Січі у соціальних мережах. Загалом хлопці збирають 2 мільйони гривень, тож кожна гривня важлива, тим більше ми вже зібрали майже половину суми. Тож обов'язково долучаємось до цього збору, адже він є надзвичайно важливий для наших захисників із підрозділу «Карпатська Січ». Я ж дякую вам, що ви дивились. Нагадаю, це була програма «Щоденник війни». Мене звати Андрій Соломко. Побачимось з вами рівно за тиждень о 19:00 на прямому у «Щоденнику війни».Це проект «Вже у війську», де ми розповідаємо про новітню зброю, яка вже надійшла до Збройних сил України. Сьогодні у випуску. «Грот» – модульна штурмова гвинтівка польського виробництва, розроблена підприємством «Фабрика броні» для потреб військ територіальної оборони Польщі. Призначена для ведення вогню в одиночному та автоматичному режимі на ближніх та середніх дистанціях – до 500 метрів. В Україні перебуває на озброєнні ДШВ та спецпідрозділів ЗСУ. Має складний приклад з декількома регулюваннями та ствол довжиною 406 мм, калібром 5,56x45 НАТО. Має декілька варіантів виконання – з подовженим стволом «Марксмен», «Булпап» та класичної штурмової гвинтівки. Він вже у війську. А ти? Біль може стати перешкодою. Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт. Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. З кремом Долгіт можна й пішки. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах. А при судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Всім привіт! Я такий радий, що ми знову з вами бачимось, і все це завдяки нашим захисникам. Ви перед екраном вашого телевізора, смартфону, монітору чи ноутбуку, а я, Юрій Петрушевський, стабільно з іншої сторони екрану. Якщо я сиджу в цій студії, це означає, що розпочався хіт-парад «Зашкварів Русні», а цього тижня стільки всього відбулося, що я вже думав, блін, а може ми реально в якому серіалі живемо? Але, на жаль, ні. Це реальність, і нам, аби не поїхати кукухою, треба реготати з наших ворогів. Тому я для вас весь тиждень обираю лише наймерзенніше. Все це розташовую з 20-го по перше місце, де на 20-му, до речі, буде не Русня, а наш зашкварений депутат. Ну, а на першому таке шапіто, що ви скажете, ой, навіщо я все це дивлюся? Це ж гидко. Тому вмощуйте зручніше, приготуйте свій палець, аби тицнути вподобайку і підписатися на канал. І це я не просто так ляпаю, це справді дуже важливо, бо я вам тут показую стільки всього, що на нас за це жаліються. І ваші лайки, і коментарі та підписки допомагають уникати банів. Тож, зробіть це, будь ласка, вже, а ми починаємо. Як і обіцяв, відкриває хіт-парад «Зашкварів» ніхто інший, як Микола Тищенко. Пам'ятаєте, нещодавно Ніколай воював з кол-центрами? А саме цей час ми знаходимося в самому найпотужнішому кол-центрі, де існує своя особиста бота-ферма, яка працює на Російську Федерацію. Щоб ви розуміли, що таке ті кол-центри? Це офіс, в якому працюють десь до сотні людей, які телефонують росіянам, представляються співробітниками банків і змушують їх переводити гроші на українські картки. Незаконно, погоджуюсь, але на війні всі методи доступні. Тим паче, що нам, росіяни, дзвонити не можуть, бо не знають української. Але менш з тим, повертаємось до Каляна. Я ось це подумав, ну як людина з кримінальним минулим може просто їздити і боротися за правду, справедливість, чесність? Аж тут виявилось, що Коля, виявляється, займався звичайним рекетом. В мережу злили, ймовірно, записи його телефонних розмов, де він прямо каже, скільки хоче заробляти з цих кол-центрів. Я хочу 50 хвилин заходити для того, щоб компанія заходила. Я хочу конкретно для себе. Тоже кожен місяць якийсь завход. І все. Кожен такий дитячий садик в місяць заробляє один. От він закрився, все. Рубль не заробляє. От той, який 75 чоловік, ну, це десь 1-2 рубля в місяць він заробляє. Я претендую зараз на половину від того, що заробляю. Везде, куди я не захожу. Розмов цих так багато, що мені не вистачить програми, щоб все вам показати і прокоментувати. Тому давайте покажу його реакцію на опубліковані плівки. Цей голос не мій. І таких переговорів ніколи не було. На жаль, змушений констатувати, що шахрайством в кол-центрах займаються дуже технічно підковані молоді люди, які контролюють велику частину телеграм-каналів в Україні та вміють користуватися нейромережами. Ну, звичайно, штучний інтелект, людоньки, ви ж розумієте, що він вигадує. Насправді, такі технології наразі доступні лише компанії Microsoft, і то вони не мають їх у відкритому доступі. Коля просто обісрався, і тепер подивимось, що Єрмак буде робити з власним кумом. Ой, тут у нас пропагандисти за півтора роки, ті, які ведуть в ефіри в інтернеті, вже почали щось розуміти. Кажуть, виявляється, в Харкові їх ніхто не чекав. Да, ми думали, що в тому же Харкові нас будуть зустрічати з цвітами, шароварники, пісні петь і так далі. А нас зустрічали пулями. Просчитались? Просчитались. Серйозно? А в мене навіть є відео зі штурму школи, в якій згоріла російська еліта спецназу, яка приїхала штурмувати Харків. Собаки прийшли на нашу землю. Вона горять русські собаки. В Харкові не сильно рано русським.
На 18-му місці Українська православна церква Московського патріархату, яку почали критикувати навіть на російському телебаченні. Українська православна церква в лице свого руководства повела себе несколько ненадежно. Можна було відстаювати і нужно було відстаювати свої інтереси, виводити на крестні ходи сотні тисяч людей, як вони це делали в 2018, 19, 20-х роках. І тоді би ніякая нацистська власть, укранацистська власть, як угодно її ми можемо назвати, не посміла би тронути таке кількість людей, і люди би відстояли свої інтереси. Але московські попи в Україні досить покірні, тому як тільки він промовив цю фразу, вгадайте, хто вирушив хресну ходу від Кам'янця-Подільського до Почаєва, попри заборони місцевої влади? Правильно, прихожани УПЦ МП. Друзі, упоротих зомбаків, а також пропагандистів я щодня показую в оглядах пропаганди на каналі Right Now. Там контент виходить регулярно, тому, друзі, запрошую вас приєднатися, адже окрім оглядів в нас є і стріми, і багато чого цікавого. Пишіть в пошуку YouTube два слова українською Right Now і підписуйтесь. Ми дуже хочемо до осені набрати 50 тисяч підписників, тому для нас це дуже важливо. Приходьте. Під відео є лінк на канал, тому тицяйте в нього і ви одразу опинитись де треба. Пам'ятаєте, як в новинах показували відео, як побудували завод з ланцетами і яке в них там типу суперсерійне виробництво? Обсуждається, причому на нескольких континентах іменно производство. Тобто вже в очередь становиться. Ну, не сказати, що в очередь, но інтерес очень устойчивый. Но сейчас главное обеспечить бесперебойные поставки ланцетов в российскую армию. Тепер ми знаємо про ці ланцети трохи більше. Їх запускають просто з причепів, а тому наші FPV-дрони отримали нові цілі. Але на 17-му місці в нас інша історія. Колишній головний по космосу в Росії Дмитро Рогозін опублікував себе відео з новітньою російською розробкою. Ви ж розумієте, що розрахувати точність цієї штуки неможливо. Це просто такі середньовічні постріли, десь як Хамас випускає в сторону Ізраїлю. То може дасте нам вже залізний купол? Або хоча б щось? А на 16-му місці два російських додіки, які вважають себе воїнами. Вони жаліються, що коли повертаються додому у відпустку, то до них всі реагують як на вбивць. Стоп, а хіба щось не так? Метро едеш, вот если по форме люди сразу расходятся, фу, убийца там или еще что-то. Вот пришла бумажка, я пошел по бумажке, я не убежал, как ты, я не спрятался там, не скрысил, я пошел, да, вот как закон послушный гражданин. Я приезжаю в отпуск, и меня еще пальцем тычут, типа, ай-яй-яй, как нехорошо там. На 15-му місці історія в двох актах. Частина перша – оптимістична. Русаки тішаться підбитому Бредлі, який наші кинули на Запоріжжі. Передаємо привіт пану Зеленському. Спасибо за чудні машини. А зараз ми пригоним мотолику і заберемо ту отряд Керч. Знаєте, як то кажуть, a few moments later, кілька миттєвостей після. Пацани, мені 19 років. Все нормально. Я розумію, все нормально. У тебе ніхто... Вже чверть програми пройшла, ви досі не поставили вподобайку. Ну що ви за людина така, га? 14-те місце буде перекликатися з наступним 13-тим, бо в Росії тепер обмежене коло друзів. І гулянки з іноземними делегаціями виглядають ось так. Провожать і встрічать. Позови, і смогу я опять. І африканські алаверди для козаків чи казаків. Слухайте, я попереджав, що чим далі, тим буде гірше і гірше.
На 13-му місці історія про саміт БРІКС, який проходив у Південно-Африканській Республіці. Ось так там зустрічали лідерів країн. The approach with former presidents also doing the same, where they are global. А ось так вітали Лаврова. БРІКС – це дешевий варіант Великої Сімки. Бразилія, Росія, Індія, Китай та ПАР. Але цього року Путін не приїхав на саміт. Все внимание, конечно, приковано к саміту БРІКС. Президенту Рамафосі присоединится прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, президент Китая Сі Цзіньпін, президент Бразилии Лула де Сілва. Путін отказался от личного присутствия. Може, небажання Путіна пов'язане з тим, що Міжнародний кримінальний суд видав ордер на його арешт, а Південно-Африканська Республіка ратифікувала Римський статут і Путіна б одразу затримали? І знаєте, для чого країни зібралися? Для того, щоб протистояти санкціям. А нагадайте, хто з цих перерахованих країн від них страждає? І що ви при цьому БРІКС становився більш консолідованим, більш своїм? Чтобы помогали страны больше друг другу. Ну, конечно, одна из главных идей этого саммита – это обсуждение, пока не создание, но обсуждение. Если не единой валюты, то хотя бы единой платежной системы, не зависящей от Вашингтона, Брюсселя и прочих враждебных на данный момент экономик. Так, для розуміння, товарообіг між США та Китаєм – 690 мільярдів доларів. У Китаю з Росією, хоча він і зріс на 35% в минулому році, 172 мільярди. 690-172. Ви про що взагалі говорите? Сполучені Штати – найбільший торговий партнер Індії. Бразилія теж зі Сполученими Штатами вась-вась, вони стабільно в десятці країн-експортерів. Ще раз, Росія, про що ви взагалі говорите? Але Путін виступав по відеозв'язку і щось дивне сталося з його голосом. Структури бізнесу, експертів і адресливих спеціалістів, які зібралися на встречу делового форума в рамках БРИКС. Отмечу, что регулярное проведение таких деловых форумов, как и системная работа делового совета БРИКС. Але я послухав його включення на російських каналах, що він казав, тому буквально пару секунд, що ви зрозуміли, точніше, усвідомили рівень крінжа. Путін, виявляється, будує новий світовий порядок. Головне, ми всі єдинодушно виступаємо в пользу формування многополярного миропорядка, по-настоящему справедливого і основаного на міжнародному праві. Ще раз. Воно сидить в бункері, боїться виїхати на зустріч з іншими лідерами, бо його заарештують. Він тим часом уявляє, що править цим світом, але ну не привертаючи уваги санітарів. Хоча він міг відправити свого двійника, тим паче, що на відео за нього вже виступає інша людина. Он один навіть забув, на якій руці в нього годинник. Скільки годин? 10 годин. А? 10. 9. Я насправді не люблю всі ці конспірологічні версії про Путіна і двійників, але коли мені закинули ці відоси, сказали, глянь, Юра, Путін огородив Путіна, то я гикну. От хто точно впевнений на всі 100, що у Путіна немає двійників, так це його отряди. Вони цього тижня і лобизали російський триколор. І рвали американські долари. Байден, скільки раз ти вже пожалів о том розмові з Путіним? В 2011 году. Сегодня страны БРИКС организовывают новую валюту, обеспеченную золотом. Это конец монополии доллара. Мы предлагаем провести этот исторический саммит в Краснодаре. Байден, монополия твоя закончилась. Але що мене потішило, вони не вмерли і будуть нам знімати ще відосики, а то я вже почав хвилюватися.
Ось і перша десятка. Тут у нас Димон Медведєв, який спалився остаточно. Він рахує добробут росіян пиріжками горілки. Тоже зарплата, откровенно говоря, по стране не маленькая, средняя, которую взять, допустим, она позволяет приобрести существенно большее количество бутылок. Ні, ну Юра, ну він же ж не сказав саме горілки. Добре? Добре, слухайте далі. Средняя зарплата была там где-то 180-200 рублей к моменту распада Советского Союза. Можно было купить существенно меньшее количество бутылок, чем на среднюю зарплату сейчас. Она по концу года будет 24 тысячи. Можете просто легко разделить, значит, на, естественно, дешевую, так сказать, какую-то водку, значит, и вы получите гораздо большее количество бутылок. А ця ситуація вже скоро на всіх російських екранах. Людям там настільки пофіг на вибори, бо вони знають, що в Росії нікого не вибирають, а кандидатам так пофігу на людей, бо вони знають, що в Росії нікого не обирають, що лише журналісти регіональних каналів мають по закону дати майданчик для дебатів, але всім пофіг. Ви ж пам'ятаєте, так? Здравствуйте, в прямому ефірі совместне агітаційне мероприятие по виборам в законодательное собрание Кузбасса. Сьогодні в студію ніхто не прийшов, поэтому ефір канала «Россия-1» продовжит тематическое вещание. От ми постійно чуємо від росіян, що вони воюють з НАТО. І знаєте, що я вам скажу? Воюють не дуже успішно. Бо який це успіх, коли після більш ніж півтора роки повномасштабної війни НАТО дійшло до Рязані? И отточило патриота с усих сторон. Да, это они, я тебе говорю. Они, все вон, кругу, они. В кругу, в НАТО. Подходите, подходите. Чё заржали? А чё упали-то? Я американец. Я американец? Я американец. Я русский. Я русский, у меня на груди волоса растут. Ты покажи свою грудь, на камеру покажи. Ну? Какой ты русский? What is your name? В Москві, до речі, температура по палаті шкалить все більше. Дівчина вибігла на пробіжку і отримала вжбан від мужественного бойца за те, що була вдягнена в короткі бігові шорти. Я просто біжала, не остановила. Я просто кулаком захищила. Яка йому вища разиця, як я одягну? Фу, какой я мерзкий. А коли перехожі намагалися заступитися, то він ще перепитував, хіба жінка може спортом займатися? На його, посмотри. Вона бігає, вона спортсменка. Девочка може бути спортсменка. Саме за цей мир і воюють росіяни. Поки ви в окопах чекаєте на прильоти гаймарсів, ваших жінок б'ють жителі Середньої Азії чи Кавказу. Україна змогла переналаштувати Нептуни, тепер ними можна бити не тільки по флагману Чорноморського флоту, а й по самому Криму. Дивіться, як розвалили дивізіон С-400. Пройшов буквально день, українські військові висадились в Криму. Нам показали ось таке відео, де нічого не зрозуміло, але росіяни писали в пабліках, що на Тарханкуті було дуже гучно. Зараз флаг повісимо, станемо ближче. Посадите сейчас флаг. Флагом рядом встань. Хама. Буржуя в Криму. Через те, що нам не показали трьох десятків ліквідованих росіян, покажу вам відео з хорошими русскими. Наші хлопчики зайшли в окопи з двох різних сторін, росіяни почали тікати, але вибігли на іншу нашу групу.
До речі, цей та інші відоси без цензури, тобто без замилювання, я опублікував в телеграмі Петрушевський. Просто Ютуб нас за таке блокує, а там ми можемо розважатися і насолоджуватись. Тому беріть до рук телефон, пишіть в пошуку телеграму моє прізвище Петрушевський. Петрушевський. І підписуйтесь. Або ж є лінк під відео. Приходьте. Мардан. А что с лицом? Об этом говорят люди, об этом говорят политические хохлы в своих пабликах, они гогочут там просто в голос. И говорят, ну шо, кацапы, как у вас с лицом? У нас с лицом не очень сегодня, да, правда? Не, ну реально, шо в него с обличчем? Ну шо, кацапы, шо у вас теперь с лицом? Ну, да нормально все у нас с лицом. Їдем далі, работаем, улыбаемся і машем. А, це він засмучується, що все в Росії вибухає, а ЗСУ вже доплили до Криму. Але насправді в нього ще є причини, щоб засмучуватись, про них трошки далі. Якщо ми вже про ліце, то на четвертому місці обличчя росіян після того, як українські хакери зламали камери відеоспостереження і запустили ось цей звуковий фрагмент по всій Росії. Ми живемо в найкращій країні, а всі інші країни нам завидують. Іменно ми заставляємо НАТО дрожати від страху, коли наші олігархи відпочивають на заграничних курортах. Ми – останній оплот демократії, і кожен день доказуємо це, сажая в автозаки бабушек, а в тюрми – опозиціонерів. У нас самая стойкая экономика в мире, ведь чтобы купить один вонючий доллар, американцу понадобится целых 100 наших рублей. Подобається? То поставте лайк, а я вам покажу ще. Только у нас дружно соседствуют православные храмы и мусульманские митинги в центре Москвы. Иншаллах! Мы успешно пережили 90-е и побороли коррупцию. И скоро сделаем это еще раз. Ну, нарешті, бронза! Я вже зачекався. Тут така справа, що в Москву вже прилітає щотижня, і такі розмови – це вже буденність. Тихо. Не валим? Ну, куди валим? У нас спокійно все. Ти долбанув, покажу. Да непонятно, де долбанув. Або Jingle Bells посеред серпня – це теж норм. Але російські громадяни чомусь в шоці. Я испугался, вскочил с дивана от этого взрыва. Вы вообще в своем уме или нет? Еще раз хоть один беспилотник взорвется где-то здесь, в Москве, пеняйте на себя. То що з лицом? Ніяк не можу зрозуміти. Так, і на другому місці історія про те, як в Росії повертають культ СРСР і Сталіна. В один момент одразу кілька пропагандистських програм абсолютно випадково почали штовхати наративи. Ох, як в Росії люблять Сталіна. Соловйова вам показувати не буду, він буде далі. Я покажу вам ефір на НТВ, бо це дуже показово. Несмотря на то, что жить стало лучше, жить стало веселее, ностальгия по всему советскому у россиян с каждым годом только усиливается. Судя по новым опросам в ЦИОМ, почти половина участников исследований призналась, что хотела бы восстановления страны Советов. А потом, абсолютно выпадково, наступную тему идет сюжет про то, как в суспільстві почали підтримувати Сталина. В этом году, к 70-летию со дня смерти Сталина, вышло немало исследований о том, как сейчас наши люди относятся к вождю народов. Социологи фиксируют тенденцию – почти половина участников опросов относятся к вождю с уважением. Каждому пятому генералиссимус симпатичен, и только 8% говорят, что относятся к Сталину негативно. И больше половины согласны с суждением о том, что Сталин был великим вождем. Для чего роблять такі опитування? Російське населення готують до того, що затискання гайок – це нормально. Ну, Сталін же ж затискав, але війну ж виграли. Покоління, яке пам'ятає репресії вже... То його, тому новому можна впарити абсолютно іншу історію.
Переосмыслить личность вождя народов решили и власти. Так, роль Иосифа Сталина в новом едином учебнике истории России будет изложена более объективно, пообещали накануне в Российском военно-историческом обществе. Мол, пришло время отказаться от западной трактовки преступного сталинского режима. Если в учебниках, финансированных в 90-е годы фондом Сороса, других, это был тиран, зверь, бездарный командующий, который завалил врага трупами. В общем, преступный сталинский режим вот в нашем едином учебнике. Естественно, роль Сталина она, изложена именно должным образом, то есть объективно. А потім експерти в студії будуть розповідати, що великий російський правитель – це той, хто розширює Росію в сторону Заходу. Ну ви натяки розумієте? Показали троицу наиболее популярных властей. Петр, Екатерина и да, Сталин. Да, что их отличает? Усиление имперского начала и расширение территорий. Ну, да. Собственно говоря, вот это где-то подсознание русского человека, страсть к расширению территории, она лежит. Вот. Причем, заметьте, расширение территорий при всех трех главным образом на Запад. Потому что расширение территории на восток и на юг, оно так не популярно. А пізніше вся країна дивитиметься, як православний священник освячуватиме пам'ятник Сталіну. І це не каламбур, це нова російська реальність. Окроплення в Одесі освящене во ім'я Отця і Сина і Святаго Духа. І знаєте, як його виправдовуватимуть? Ну, типу, Сталін не просто знищував священників. Завдяки ньому з'явилось багато новомучеників. Предложив мислити логічно. Пострадала церква в годы правління Иосифа Виссарионовича. Но благодаря этому у нас теперь множество новомучеников и исповедников российских, которым мы сейчас молимся и которые нам помогают тоже в деле возрождения нашей Родины. І вони реально все це ковтають. Друзі, цю тему посеред тижня я оглядав вже на згаданому каналі Right Now, але там було ще дуже багато цікавого. На жаль, у нас тут є обмеження, а там нас ніхто не обмежує. Тому випусків багато, вони всі лаконічні. Підписуйтесь на Right Now, бігом вже! Ну і перше місце, звичайно, що за падінням літака, на якому летів лідер бойовиків Вагнера Євген Пригожин. Вот это вот парни, ЧВК Вагнер. Которые погибли сегодня. Еще кровь свежая. На російському телебаченні цю тему довго ігнорували, а потім в новинах дали лише в кінці, заявивши, що причина катастрофи – це порушення правил безопасности движения и эксплуатации воздушного транспорта. Дело расследует Главное следственное управление Следственного комитета Российской Федерации. А насправді ж причина в... А ви вмієте прощати? Да. Ну, не все. А що невозможно простити? Предательство. Тому скільки б агрофюрер не давав якихось гарантій, Путін все одно брехатиме. Хто такой Пригожин? Это очень авторитетный сегодня человек в вооруженных силах. Поэтому я подумал, ну, замочить можем. Я и Путину сказал, замочить можем. Это не проблема, не с первого раза, так со второго. Я говорю, не делайте этого. Потом никаких переговоров не будет. Эти ребята, они пойдут на все. Хоча зранку слухати Соловйова було одне задоволення. Спочатку він звинуватив у всьому міністра юстиції Малюську, переплутавши його з головою СБУ. Це їх рук діло. Либо от Малюська, или как этого кретина зовут. Потому что напомню, что это как раз логики бандеровцев, атентаты. То есть совершенно громких политических преступлений. При этом это будет не первое нападение. Потім він казав, що Путін не такой. Путін дав слово, он їх простив. Путін ніколи не був замечен в тому, щоб він нарушив дане слово. Кайф, скажіть. А потім детектив вийшов сам на себе. Даже если предположить мысль, что российская власть хотела бы расправиться с Пригожиным, зачем это делать в России, учитывая, что Пригожин путешествует немало по Африке, и там гораздо более существуют спокойные места. Нет, убийство должно было произойти знаково, чтобы перенести всю ответственность
на російську власть і щоб попадало в привичний для Запада наратив. Дивіться, літак впав на території РФ. На ньому були громадяни Російської Федерації. Таким чином, жодна інша країна не може розслідувати цю авіатрощу, як сказала Настя Міщенко, дуже вдобно получається. Україна пыталась убить Пригожина, они его объявляли врагом номер один, все западные разведки, спецслужбы пытались его ликвидировать, но мы, русские, сами сделали. Россия! Друзі, головне, що воно подохло. Чим їх менше, тим нам краще. Чим більше людей підпишеться на Райтнау і Телеграм Петрушевський, тим більше відео я для вас клепатиму. А взагалі-то, поставте ви той лайк і напишіть коментар. Вам що, реально шкода? Побачимось за тиждень. Всім па-па. Уткін та Пригожин негативно приземлились. Винні в цьому Захід, українці, сила тяжіння, а ніяк не Путін та його оточення. Так вважає московицька пропаганда. А з вами телеграми пропаганди. І сьогодні про найкраще видовище. Про те, як одні вороги України нищать інших. Ми досліджуємо основні телеграм-канали московицьких пропагандистів і розповідаємо вам, щоб ви знали, як виглядає ворожа пропаганда і посміхали з її недолугих тез. Рівно через 2 місяці після заколоту Пригожина та ПВК «Вагнер» головні заколотники негативно приземлились зі шкодою для здоров'я. Більше не буде таких яскравих мемів. Шайгу! Герасимов! Телеграм-канали пропагандистів різних угруповань Московії почали свої інформаційні кампанії. Націоналістичні канали та канали близькі до ПВК «Вагнер» писали про зраду. Євген Вікторович Пригожин загинув внаслідок дій зрадників Росії. Здивування нема. Думаю, жодної двозначності у цій трагічній історії бути не може. Все на поверхні. Всі розуміють, хто й кого знищив. Що ви не можете пробачити? Зраду. Тому саме цікаве, як офіційна пропаганда буде викручуватись. Бо всередині Московії глибокий внутрішній розкол і знищення Пригожина та інших ватажків розхитують конструкцію з та палок, яку там називають вертикальну московської влади. Вбивство Пригожина матиме катастрофічні наслідки. Люди, які віддали наказ, взагалі не розуміють настрою в армії та морального духу. І дійсно, серед московицьких військових багато тих, хто підтримував Пригожина у його конфлікті з Шойгу. Підтримували його марш справедливості. От, наприклад, нацисти з організації «Русич» прямо говорять, що Пригожин у своєму заколоті мав іти до кінця, до Москви. А договорняки з Путіним не діють. Нехай це стане всім уроком. Іти завжди треба до кінця. Пропагандист з прокремлівського каналу Соловйова Мардан завуальовано, але зрозуміло пише, що правила, заведені всередині Московії при Путіні, наразі змінюються. У будь-якому випадку загибель або вбивство Пригожина – це малайзійський боїнг. Подія, яка змінює абсолютно весь перебіг та характер війни. Усі плани, всі домовленості, всі схеми скасовуються. Абсолютно очікувано, що канали, які фінансуються Кремлем та Міністерством Шойгу, вбачали український слід у несподіваному падінні Пригожина та його партнерів. Вони нагадували, що Пригожин – заколотник. Загибель Євгена Пригожина, інших співробітників ПВК, які були організаторами та учасниками спроби збройного заколоту у розпал найтяжчих бойових дій, структури інформаційно-психологічних операцій київського режиму намагаються використати для посилення впливу на російське суспільство. Просто нагадаю, що будь-які силові дії супротивника на землі завжди супроводжуються інформаційно-психологічним впливом у медійній сфері. Інші канали пішли і далі. Вони звинувачували Захід у організації підриву та проведенні спеціальної інформаційно-психологічної операції. Для американців, які використовують тероризм по всьому світу заради досягнення своїх інтересів, знищити літак, хоч з пасажирами, хоч із високопосадовцями, пара дрібниць. Цей допис явно орієнтувався на московитів-конспірологів, які бачать у всьому руку Заходу. Бо пропаганда у всіх гучних падіннях літаків звинувачувала Захід. І у падінні літака президента Польщі, і у збитті московитами Боїнга 777, і навіть атаку на башти-близнюки в Америці виконала ЦРУ. У 2001 році ЦРУ не пошкодували пару веж-близнюків у Нью-Йорку, а також будинок Пентагону.